9 травня 2016 року Україна відзначає День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Про що в цей день згадують українські ветерани, за що переживають та чим живуть? Петро Бондарєв, старшина першої статті, захищав батьківщину з перших днів війни, служив на Чорноморському флоті. Певен, що в страшні роки війни вцілів лише через щасливий збіг обставин. Почему еще остался жив? Я считаю, что номер корабля и номер моего свидетельства о рождении совпадают, тоже 116. Был выпускной вечер, бал был на субботу, а потом мы шли по улицам города. И в 3 часа 15 или 20 минут налетела авиация, начала бомбить город. Когда начались бомбы рваться, ясно, что это было уже начало. Я собирался после окончания школы средней поступить в мореходное училище и выучиться на штурмана дальнего плавания. Ну, море рядом, знаете, романтика. Дома была мать и сестра в Одессе, а старший брат был призван раньше еще. Он служил уже, когда война началась. И он погиб в 41-м году, потому что там много пограничников погибло в Советском Союзе. Они первые приняли удар. В одно время румынские войска захватили Беляевку, где была эта насосная станция. Но потом отбили и все-таки подавали воду по карточкам. Воду подавали пресную по карточкам. Реалії такі, що як тоді, так і сьогодні ветеранам не солодко. Грошей ледь вистачає на ліки, а про одяг чи якісне харчування і годі говорити. І наше завдання – зробити все для того, аби українці від старого до малого почувалися захищеними та потрібними. Разом ми переможемо. Ксенія Строкіна. Спеціально для Челайн ТВ.